Христовим. Нема коляди без пампуха. Важлива і незмінна традиція на Різдво – це колядування. По вулицях і будинках колядники ходять, починаючи із святого вечора або з першого дня Різдва. Найчастіше в таких піснях оспівують господар і господиня, звучать побажання щастя, здоров'я та достатку. Газди, простоволосі, в кожухах, з-під яких видно вишиті коміри сорочок. Газдині дівчата в білих, червоних, зелених, вишневих, з великими яскравими малюнками і тороками в хустках. Веселі ви чи сумовиті, на схилах гор скличе дінця, нема таких жінок на світі, котрим вона не до лиця. Отже, як ви здогадалися, ми розпочинаємо майстер-клас із зав'язуванням гуцульської хустки. Наші газдині та дівчата, які тут присутні, матимуть змогу навчитися зав'язувати цей оригінальний і яскравий жіночий аксесуар вбрання. Прошу всіх бажаючих, гостів нашого міста, панночок і панянок, просимо до наших газдинь, які допоможуть вам навчитися в'язати цей цікавий, гарний аксесуар. Перша красуня, привітайте, покажіться, будь ласка, нам. Прошу показатися нашим глядачам. І вітання для вас старим Новим роком від Марічки Фафлей. Новим роком співай земля, Новим роком співай і я, хай приходи щастя у дім, маленьким дітям і дорослим усім, маленьким дітям і дорослим усім. З Новим роком! А на сцену я запрошую чудових дівчат, які виконують пісню «Святкова». Керівник Тетяна Гаврищук. Привітайте оплесками. За вікном летять сніжинки, новий рік спішить до нас. Прикрашає моря линки, настає різдвяний час. Моли мені оживаю, коли вразу віде сніг. Рецепт різдвяних пампухів у кожній сім'ї передавали з роду в рід. І у кожній родині той рецепт був особливим і унікальним. Але ця дріжджова випічка існує не тільки в нас в Україні. У Польщі це пачки, у Австрії крапфени, в Америці донатси, в Литві спургуси, ізраїльські суфганети, німецькі берлінери. А у нас український пампух. Тому ми оголошуємо конкурс пампухоїдів. Хто ж не любить українських пампушок? Пухкі, кругленькі, рум'яні, запашні, солоденькі. Поки я говорила, вже є ціла купа бажаючих. Отже, запрошуємо першу трійку бажаючих на сцену. Перша трійка, друга трійка формується. І третя. Даний конкурс буде проходити у 4 етапи. Наші шановні учасники на швидкість будуть їсти пампухи. Переможці кожного етапу змагатимуться у останньому, фінальному етапі. І таким чином ми визначимо найкращого пампухоїда 2019 року. Вітаємо наших сміливців оплесками! Так, розпочали, так, розпочали. Оплесками підтримуємо наших пампухоїдів.
Так, зараз переможець першого туру. Молодець, як тебе звати? Тарас. Так, в першому турі переміг Тарас. Оплески Тарасові. А дівчаткам дякую, наїлися пампушок. Так, увага, оплески для учасників другого туру. Це у нас дівочий склад. Вероніка Дереш та Марта Гайдаш заспівають вам чудову колядку. Ой, Лелія, Лелія, зустрічайте оплесками. Ой, Лелія, Лелія, породилась у захист, заділа Марія. Породилась у захист, заділа Марія. Ой, Лелія, фіналісти готові? Готові, виходимо. Виходимо, фіналісти, на сцену. Віталік, прошу привітати оплесками і підтримати його. Тарас. І Діана.
Готові? Прошу, почали. Дожовує, підтримуйте його, будь ласка, оплесками. Отже, сьогодні, поки переможець дожовує, оголошується переможцем конкурсу пампухоїдів і здобуває титул «Пампухоїд 2019» Віталік! Покалатати, погримати, посвистіти. Давайте тренуйтеся, тренуйтеся. Калатаємо. Кому що дісталося? Отже, всі бажаючі випробували інструмент, у всіх працює. Так, чи знаєте ви, діточки, колядку Бокся рождає? Заспівати. Готові музиканти? Так, чекаємо керівника, зараз вона розкаже, хто що як має робити. Наш шановний хор допоможе співом. Ну що, так. Добре, Віталік. Навчишся? Так, стаємо в рядочок, шановні музиканти. Один довгий, великий ряд. Стали, шановні музиканти, до мене обличчям. Всі бачать, де я є. Я говорю голосно, щоб ліцька є велика. Є готові? Так, ще є інструменти. Не вистачає музикантів. Тепер на трошки музиканти затихли. І слухаємо керівника. Що вона вам скаже? Це Уляна Михайлівна, будьте дуже уважні. Добрий день, оркестр. Ви зараз мій оркестр, а я ваш диригент. У мене є чарівна паличка, яка буде вами керувати. Коли паличка піднімається вгору, це означає, що оркестр готовий, ще не грає. Коли паличка йде вниз, ми починаємо всі дружно, гарно грати. Але коли починаються слова «Тут ангели чудяться», то грає оця половина. Ну, баян і бубен грають постійно. Тобто до оцієї дівчинки, що в капюшоні, по центру. Тут ангели чудяться рожденного, бояться ви. Yeah.
Особливо оплески диригентові. Уляні Михайлівні, оплески. Музиканти, ви чудові і талановиті. А продовжує нашу програму старовинний український танець «Гречаники». Запрошуємо до танцю всіх, хто є під ялинкою. Отже, дівчата наші чарівні обирають. Діточки, всі стаємо в коло, по троє. Один чоловік і дві партнерки. Стаємо швиденько. І готуємося затанцювати давній старий український танець «Гречаники». Yeah.
Вам, щоб збувались ваші мрії від Марії до Марії, щоб жила в серці надія від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи. Будьте в щасті, будьте в силі від Василя до Василя. Христос ся рождає! Славімо Його! Святами. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Хай ті побажання, що бажають вам юні коляднички, обов'язково збуваються на цілий рік. А за рік ми знову побажаємо всього вам найкращого. До нових зустрічей!